думаю, що час. Сьогодні ми маємо можливість відзначити тих, які є одними з найкращих серед усіх воїнів. Але я би хотів і нагадати також той факт, що серед усіх сьогодні 11 матерів не дочекалися своїх синів. Тому пропоную хвилиною мовчання вшанувати воїнів загиблих, нагородити медалями захиснику вітчизни. Медаля та посвідчення захиснику вітчизни Нодь Іллю Гавриловича. Вітаю, бажаю вірно служити народу України. Нагороджується Ласков Олександр Леонідович. Громадянина України захищати свою державу зброєю в руках. І дивлячись на вас, тут присутніх, я розумію, що в нашій державі все буде добре. Сподіваюсь на те, що всі заслуги, які учасники АТО завоювали там на Сході, вони будуть оцінені керівництвом держави нашого. Пишаюся тим, що серед нагороджених сьогодні сержант Лоськов, військовослужбовець мого підрозділу, з яким ми особисто виконали там завдання. Сподіваюся, що нагороди решта, які ви отримуєте у своєму житті, будуть тільки після виконання бойових завдань на полігонах під мирним небом над Україною. Честь вам і глава, слава Україні, низький вам хліб. Дякую за увагу. Надіємось, що то буде доброю традицією відзначати і вшановувати наших військових. Бо заслужили вони всі на ті відзнаки. Я думаю, це лише початок. Ну і надіємось, що, дасть Бог, це все закінчиться в ближчий час. І нам для них подяка, то, щоб ми пам'ятали, що вони для нас зробили. Не одна відзнака не відіграє такої ролі, як відіграє наша з вами подяка, наша пам'ять про наших героїв. Виноградівщина є, можна сказати, батьківщиною героїв, іменно героїв. Тому що, як і військова частина, як і артилерія у нас, знаєте, що є військова частина, у нас є і піхота, є і артилерія, є інженерні війська. І Виноградівщина, да, дійсно, багата на героїв, які мужньо стояли і відстоювали честь і гідність нашої держави. Слава Україні! У мене заслуги, якщо дали, то, думаю, не просто так. Бої воювали, щось надивилися, щось натерпілися. Пережили, слава Богу, зараз тут. Ну, як би не було приємно, що не забули. Почалось моє служіння з Лисичанська. Попасно, закінчує Дебальцями. Троїцьке. Ми обороняли рубеж Калинівка, Первомайська, Санжарівка. Я був командиром мінометного розрахунку, мали участь. Ну, як вам сказати, саме що жахливе для мене це було це бачити, це руйнацію тих будинків, тих дітей. Для мене це було. І на мою думку, я героєм не вважаюся. Герой тот, хто там залишився. Які віддали своє життя.